найбільше свято у кожного – це день народження. І 10 років назад ми з Юрієм Рибчинським написали пісню, яка так і називається «Для кожного із нас день народження». Співаємо? Давай! О, зараз і провіримо, як він її знає, не пам'ятає. Та точно знають, я вже бачу. Незважаючи на походження, співаємо, є у кожного день народження. І у бідного, і у заможного день народження. Є у кожного, і у бідного ще. Сьогодні твій місто, твій святковий день. За широкий стіл запросив гостей. Разом! Хай маю тости, хай цю тости. І лунає пісня, наша пісня з тихом. Рай. Випімо горіночку медову, за твою світлу таку чудову, вип'єм за твою щасливу долю. Україну, рідний край. Володимир Юрійович, а можна вас на сцену?